Добрий день вашому дому! Вітаємо всіх на нашій традиційній батлейці! Сьоліта наша батлейка перейшла в інтерактивний формат. І гетий факт дозволив наладити лімо з Англії, і до нас долучилися батлейщики з Білорусі, Австрії, Скандинавії. Вітаємо всіх! Некілька слов про історію традиції ангельської батлейки, яку ладить місцева супольність. Ад часу з'явлення після Другої сусветної війни білоруська діаспора в Танії каляди уваходять у ліки основних святов. Апошні 15 год, апроч церковних набаженствов ди калядок по білоруських хатах, неад'ємною часткою святкування стали покази батлейки білоруського народного лялічного театру. Амаль 20 год назад у парижській кватері білоруської католицької місії у Франції відшукалася скриня з ляльками. І тоді Павел Шавцов пропонував зладити на каляди перший показ батлейки. Кароліна Мацкевич знайшла серед скарбів Лондонської білоруської бібліотеки і музею ім'я Франціжка Скорини письмові переклади батлейк з різних регіонів Білорусі. Дебютний показ мав великий поспіх серед білоруської лондонської громади і її британських сябров. Калядне представлення давалися 2 години, але раптом об'явився владальник ляляк, який запотребував колекцію назад. Поскольку знайти заміну не так просто, прийшлося замовити нові ляльки у Білорусі. На допомогу суайчиннікам прийшла білоруська мастачка Олена Ткачова. Вона не тільки видатна творця, але й скульптор і майстер на усі руки. Ляльки отрималися шиковні, зроблені з мастацьким густом і з певними характерними рисами. Тут і Ірод, і Рахіль, і Аньол, і Три Королі, а так само і Ваяка, і Баба. Що казати, усіх персонажів більш за 10, і у вас є можливість хутко з ними познайомитися. З того часу покази відбувалися щогод. На допомогу Павлу Шавцову долучаються діти і дорослі з піснями, музикою і добрим настроєм, як сьогодні. Те, що сьогодні ми протягуємо традиційний показ батлейки – велика заслуга Павла, який має природжені артистичні здольності, де так поспіхово переособляється у характерних героїв білоруського містечка. А з допомогою наших калядовщиків уся дія перетворюється у справжній калядний театр. Як і у традиційній білоруській батлейці, наше представлення складається з 2 часток – релігійної, канонічної і світської, народно-побутової або фольклорної. Традиційний біблійський сюжет розігрується на верхньому ярусі скрині сцени, а жанрово-побутові сценки – на нижньому. По скінченні представлення усіх присутніх діток чекає можливість виступити і отримати сюрприз – калядний подарунок від Святого Миколая. Дорослі ж можуть погутарити у теплій сябровській атмосфері за кілішком віда да й почастунком. Ну, на гэтым у мяне ўсё. Я перадаю слова Таццяне і Паўлу. Са святам, шчаслівых каляд! Прывітання! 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 Мы батлейщики Лондона, чуете нас? Чуем. Пачнем да... зравень. Пачнем, так, здаецца, Матью Эдвардс пачынае. И Николас Эдвардс. Thank you.
8th century BC, Jerusalem, Kingdom of Judah, Prophet Isaiah. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Therefore the Lord himself shall give you a sign, behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Це Юля співає. Ой, стоїть Явор, тонкі високі, святий вечор, тонкі високі, тонкі високі, в версеку драви, тонкі святий вечор, тонкі кудрави, на тим кудравом сіла ролися дід. Святий вечор, сіла ролися дід, сіла ролися дід, все у ваду глядіть. Святий вечор, у
усё ў ваду глядзіць. У ваду глядзіць, шчучку рыбу бачыць. Святы вечор, шчучку рыбу бачыць. Ой, шчучка, шчучка, як ты глыбока. Святы вечор, як ты глыбока. Як ты глыбока, так я высока. Святы вечор, так я высока. Ой, сябе шчучка, смачная юшка. Святы вечор, смачная юшка. А земля не горла, мягка постеля. Святы вечор, мягка постеля. А с тебе, штучка, луску скубают. Святы вечор, луску скубают. А земля не горла, перья скубают. Святы вечор, перья скубают. Ой, с тебе, штучка, смачная юшка. Святы вечор, смачная юшка. А земля не горла, мягка подушка. Святы вечор, мягка подушка. First century AD, Galilee, Roman Empire. There went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be registered, and all went to be registered, everyone into his own city. And Joseph also went up from Galilee, out of the city of Nazareth, into Judea, unto the city of David, which is called Bethlehem, to be registered with Mary, being great with child. And so the days were accomplished that she should be delivered, and she brought forth her firstborn son and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. Слухай, люду, правді вірний, дивно серцю весялось, цуд по величине змірний, доконав небесов гость. У містечку Бетлеємським, у селянським хлебушку Пан Небесний ставши земським, народився у стажку. Пану серця люлька стала, цацьке шире цяльо, пісню тихо напівала, Маті Божа до його. Хай же буде пану слава, грають весело, п'ють, Боже цуду все спознала, трубят, дзвонять, бубни б'ють. Хай же буде благословений, чуєм гета тут і там, хай же буде прославлений, разом каже тлуми гам. Учора з вечора засвятіла зора. Учора з вечора засвятіла зора, засвятіла зора. Зора засвятіла, весь світ обудила. Зора засвятила, весь світ обудила, весь світ обудила. Нам прийшла новина, що Дева Марія. Нам прийшла новина, що Дева Марія народила сина. Христос народився, світу звеселився. Христос народився, світу звеселився, світу звеселився. Люди, поспішайте, збавцу привітайте. Люди, поспішайте, збавцу привітайте, збавцу привітайте.
There were shepherds in that area who saw an angel and got scared. Чи то плачці веселось, обнімили це, браточки, чи там ворог, чи там гость? Не пужайтеся, браточки, народився там Христос, каб обтерти з плачу в очки, каб змінити гаротний льоз. До стоянки ви спішіть, каб убачить дивну цуд. Про його всім розкажіть, каб зрадувався люд. Ей, хочей, хочей, ви, братки, будем пана привітать. Не короткий шлях до хатки ножкам нашим пролаптать. Возьмем яблоков, цукерок, принесем его от нас, накладем их у цаберок, почастуем мы и вас. That minute a great multitude of heavenly powers joined the angel. Нова радость стала, на вертепом гроздо ясно, на весь белый свет засела. На вертепом гроздо ясно, на весь белый свет засела. Я Христос народился, дивом перетворился. Чоловік сповіваний, в Бога віра втворився. Чоловік сповіваний, в Бога віра втворився. Пастушки з ягнятком перед ветрим дитятком. Пана Бога вихваляють, райські пісні їм співають. Пана Бога вихваляють, райські пісні їм співають. Просимся, Бабе Божа, просим ми, як можа, дай у небі життя щасна, на землі життя пригожа. Дай на небі життя щасна, на землі життя пригожа. А зараз прогучить тиха ніч на різних мовах. Jesus, water thy heart. Jesus.
Я Іра Чеславне. Сідаю на трон державний. На йому сядусь навічно царські пурпури. Ніхто не повинен перечить моє царські натури. Стану свої укази видавати, а подданих своїх ушивати, коли треба. Але і тяжка ця державна праця. Треба крижечку проспався. І запів жовнір, той пригоженький, гей, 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 той пригоженький, а в бари, тредороженький, гей, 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 тредороженький. Раз-два, раз-два, раз-два. Сорми, цари, грозний государю, ти тут осідаєш, а новості не знаєш. Отморозки говорят, что в городе Ветлееме новый царь народился. А нечто с того. Ай, ты отморозки говорят. Раз-два, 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 раз-два. Цару мой славний, не будь таки неважний. Треба вояку Бетлеєм послати і всіх дітей там позабивати, каб той новий цар тебе з трону не скинув. Ой! Ой! Розкажу я мені, яке приснилося діло. Пішов я з чорнявим чабром на пиво, і той мені добре дав пораду, як отримаєш мою уладу. Вояка! Вояка! Роз-два, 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 роз-два. Красавець, слухай мою команду! Ти в город Бетлеєм поспішай! І не морятом там всіх, позабивай! Просто раз, ваше благородие! Розбо, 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 розбо! Ми цари мудраці, а до сходу три цари. Ми несем Христу дари, дарим всем дивну, золото, ладан і смирну. Herod invites them and asks where they are heading. Гей, колеги, я так само цар.
Куди ви гета на ночь подалися? Бачили ми. На усході зорка зазяла. Шлях до дитяці нам показала. Ідем йому поклоніться, тому не можем припиніться. Ага! Та диви до народженого йдіте, і мені дорогу покажіте. Та я сам хочу новому цару поклоніться. Хе-хе. І вселяк перед ним смириться. Children, is Herod telling the truth? Does he really want to bow down to Christ? Yeah, no. And you kings do not believe Herod's words. Bow to Christ and do not come back. Поклоняємося тобі, цару, поклоняємося тобі, цару, поклоняємося тобі, цару. Різдво, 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 Різдво. Славний ми цару і грозний государю, виповнив твою команду. Немовлят всех перебил без жарта. Плачет одна Рахиль и просит смиловаться на нее одним сыном, чтобы остался живым. Ой, найсвятейший мой цару, ой, намогутнейший господару, не губи моего отчинного сына, не клади мне завчасно в домовину. Я звону навод отдать моего сына, каб он только жил. Ага, дурных нема, коли ж фараон взял мой сына на выхование. И все летом, что стало здарилося. Иди, дурная баба, прячь, а то и тебе будет то, что твоему дитяти. Вояка, красавец, твой дитятка хапай и без милости его терзай. Не плачь, Рахиль, не убивайся по дитю, по сыне. Не пропадают, а ликвиднеют те, что невинно загинают. За Христа і Бога вольними крилами, вольне у святині до Христа Бога, одлятають. Пішла, дурная баба, прич! Пошла, чуль! Ой, пішли вже від праці, на вирубілся, де на танці. А я так само пішну від трудов державних тяжких. Рост, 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 рост. Поздно спать, іроді проклятий, бо зараз будеш вогонь взяти. Досить тебе вже грошити, пора смерті просити. Смерть костиста, ха-ха-ха-ха-ха! Моя коса востриста, ха-ха-ха-ха! Але вы, дети, меня не бойтесь, бо я сюда пришла не вас полохать, а слуга Ирода карать, ха-ха-ха-ха! Твоя Ироди песня спета, зараз пойдешь с этого свету. Ой, небе, смерть чёрта мачи! Мне николи умирать, хочу с тобой воевать! Ах ты, Ирод проклятый, не хочешь мне руки отдаться, хочешь со смертью змагаться? Я тебе косою голову заткну,
біда, не біда, прийшла моя череда. Куди візьмете? Мені візьмете, куди мої страшні біди? Дай мені терміновку на один год. А не на один місяць. На одну хвилину. А не на одну секунду. Ходи-ка, братка, со мной у пекла. Виноград есть, и будем с тобой в карты гулять, да старых баб забавлять. Теперь у Всевышнего славить можно. Тримай дитя свое осторожно. Дякую, Аньоле. А в неделю рано зора засвятила, Новый год новый зора засвятила, а Божия Мати сына народила. Новый год новый сына народила, сына народила, упяленый сповела. Новый год новый упяленый сповела. Пялёны спавила, ангелам сказала, Новый год новый, ангелам сказала, и ангелы святые колышете сына, Новый год новый, колышете сына. Колышеться сына, пойте яму пісні, Новий год новий, пойте яму пісні, пойте яму пісні, да все і святия, Новий год новий, да все і святия. Усе люди рады, усе веселятся, Новый год новый, усе веселятся. На Божьего сына все не наглядятся, Новый год новый, все не наглядятся. Я немножко поплясал и своего царя проспал. Ой, позабыл своего пана, пойду пить пиво с баном. Буду пить и гулять. Тату с мамкой вспоминать. Ой, як тут пригоже. И нечто блещить. Баба, это царский трон. Какой, паночку, трон? Тут одно мне не можете сесть. Это, баба дура, престол. Какой, паночку, под стол? Лезь сам под стол, мне тут добро. Так ты, напевно, оглохла. Сейчас ты там ухо тебе полечает. А ты, а ты, а? Как тебе черти месили? Как тебе черти месили? Как тебе черти месили? Чертью. А я что, и ничего? Красавчик. Ого-го, коза же, ого-го, шера, не ходи, коза, у чистое поле, чистым поле же, там же то росте, где коза ходит, там же то родить, где коза топ-топ, там же то семков, где коза рогом, там же то стогом. Ого-го, коза же, ого-го,
шира. Не ходи, коза же, округом села, округом села же гарные стрельцы. Родятся и ці же козочку віці же шкурку блупіці же шубку пошиті. Ого-го, коза же, ого-го, шира, поплодись, коза, хазяйну ноги, ще й господині, щоб подарили. О, коза, о, шерая, не бачили вы мою козу, где коза? Тут нема. Тут нема. А, вот моя козочка. Антош! Антош! Тебе жонка когось! Что за лига тебе стала? Тебе круп, тебе цело? Нет, круп не отстала, меня коза растоптала. Ой, ой, Антош мой милый, Антош мой добрый, ты меня любил, ты меня шановал. У разі в день кормив, потрирупцевал, треба бегче до лекара. Вітаю, господарство. Не поспитайте мого лекарства. Я лекар, заморський аптекар. Все науки знаю. Здорових на той світ отправляю. До мене везуть на ногах, от мене везуть на санях. Що у вас тут? Ой, ліга мені стала, мені коза розтоптала. Ну, старий не лянійся. На лівий бок повернійся. Ти здоровий, як льод, проживеш ще 6 год. Ой, правда, паночку, от одних слов твоих полегчало. Ноги сами скоки йдуть. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, о, коза, о, шарая, о, коза, о, шарая, о, коза. На шиї 4 хусти, а в кишені зовсім пусто. І он у кракові вучоний, там ось такий вискалцоний. А гета лігантка, ягоная каханка. Я ще прошу розмовити по-польську, бо язик польський, язик панський. Все слова починаються на пан. Пантофель, панчоха, панама. Ага, здається, зрозуміло. Панос. Що прошу? Я хотів сказати, який прихожу пана нос. Але, пані, польський язик для мене затяжки. Давайте ми слід з вами потанчим. Я спів вам по-польську своє пісенки для вас, коханої моєї панінки. Дякую всім, хто нашу батлейку поглядів, а той, кому було цікаво, нехай покладе грошик та лірку, що справа. Бувайте все здорові, грибки барові. Живіть багато і щасливих вам святов. Щасливих святов!
Йолопуки, йолопуки, балко парта вам хаупки. Ей, кетака, пайна селька, кепетене еме пелька. Оксамейне, банка тутту, пухкалакки, карванутту. Телен мескин, килтир лапсет, тиркасин мацилко хапсет. Йолопуки, йолопуки, валько парта ванхаукки, дьете илта, йоко самме, катамунне лунамме. Тервитулут меле айна, кепетанне пута пайна, тайос лейкин тахто тулла, кахта хаускин па умсулла. Joulupukki, kiitos, kiitos, kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset. Terve teille, pienokaiset, leikkiväiset, laulavaiset. Hauska täällä ois ilta hetki, vaan on vielä pitkä retki. Kuuse luota, kuuse luokse, mulla matkan suunta juokse. Добрий день, вітаю усіх і велике дякую, що ми мали таку можливість поглядіти батлейку і долучитися до вас. Ну, у нас є хлопчик Даніл, Дані, який хоче розказати невеличку колядну колядку. Хоче розказати. Ой, давай. Бабушки, ватки, надошли коляски, мы для колядок напекли оладок. Ось у нас тут есть моя племянница Женя, она с Беларуси. Хочу рассказать вершик. Так упкалась зима, надошли морозы, речки заковали, белые дорозы шерением убрали, замяли дороги, ветрики снегами, лес все где-то боги с долгими усами. Опустил галины и стоит жербот, вверху верхонина зашумеет морковь. Мягкая перина вочи отбирает. Белая равнина ни конца не ставит. На мецвели лозы чуть галёмки ставит. А у полях морозы до ветры гуляют. Небо и земля, небо и земля радостно спевают. Ангелы свету, диво обвещают. Христос народился, Пан Бог объявился, анёлы спевают, пастушки играют, диво, диво обвещают. А у Батлееме, а у Батлееме весела новина. Чистая дева, народила сына. Христос народился, Пан Бог объявился, ангелы спевают, пастушки играют, диво, диво обвещают. И дитятку Богу поклон дайма. Хвалу на вышних, хвалу на вышних, яму заспявайма. Христос народился, Пан Бог объявился, ангелы спевают, пастушки играют, чудо, чудо обвещают. So I just like this, this is very short, and I'll just give you these four verses. This is Maxim Badanovich, Zimoy, is that correct? Zimoy? In winter, I believe it was written in 1910 poem of Badanovich, translated by Vera Rich. It is, it's part of the compilation, you can find it in Vera's 1971 book, Like Water, Like Fire. So both to on this gathering to bring in Vera, who I remember so much wanted to be part when she was ill of the 2009, let her be part of this 2010 special
gathering. Hail, frosty evening, ringing, calling. Hail, crunching, crisp, soft spread of snow. No so storm blows, the wind has fallen, and freely the light sledges go. Like phantoms, birches whitely hover under nighttime's dark blue quilt. In the heavens, the stars shiver, frozen utterly, frost-chilled. The moist moon from on high is shedding a shaft transparent and aglow, and with silver cloaks is spreading the bluing acres of the snow. With sledges cleave the snow, good horses. Gay copper bells ring out with zest. Forests and fields fly in swift courses. The blood is boiling in the breast. Thank you. Дякую. Дуже дякую. Коли вас. Хочете, я прочитаю это по-белоруску? Оно у меня готовое есть. Зимой. Здоров, морозный звонкий вечер. Здоров, скрипучий мягкий снег. Метель не вея, стихнул ветер, и волен легких санок бег. Як мары белые берозы под синявой ночной стоять, у небе зорки от морозу похолодевшие дрыжать. Вельготный месяц стуль на поле прозрыстый светлый стоп спустил, и рызой сребную раздолье снягу синеючих покрыл. Взрывайте же их санями кони, звени, веселых божев бомов медь. Вокол лятуть бары и гони, в грудях почала кров кипеть. Дякую, Алан. Дякую, Татьяна. Супер. Вот. О, красиво. Добре. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Вельми цікаве. Читай. Язик, это Мария. Шикарно. Досить великий. Ось моя рука. Ось поміром это. Это батлеечная скриня. Ось для тих, хто не був в Лондоні, ось это музей Франциска Скорини. Ось, а тут, а это ось, где эти ляльки живуть. Ось вони. Ось ляльки офіційні, у них є дозвол на вивоз Міністерства культури. Написано, розрешено к вивозу з Республіки Білорусі куствовед-експерт. Так що вони це офіційні, ось вони. Це їх груповий здимок для еміграції. Так. Павел, покажи, будь ласка, буйним планом Ірода, смерть. Добре. Так, ось гэта Ірод. Так, гэта Ірод, гэта... Чекайте, чорт. Ось гэта чорт.
Бачно? Ні, не бачно. Не бачно? Культурний. Ось це чорт. Так, це жовнір. А це ось смерть, що розібралася з Іродом. Так, ось це наші три королі, які зі сходу йшли і подарунки несли. Це Святий Миколай, і він же Ісая. А це ось аніол. Ось, з оправданими крилами. Ось, ну і останнє там фольклорне вже гэта. Ось. Одна ви, може, побачили, що гэта мужик потовстів. Не потовстів, це інша лялька, яка, в принципі, з іншої опери, але не було. Треба вже доробити нових після до колядов. Як ми, видать, уже завершили нашу програму, то іншую всіх. Дякую всіх, хто долучився. І щасливого і щасливішого, мабуть, Нового року. І я сподіваюся, що у наступному році ми зможемо обновити нашу традицію, проводити це у фізичній присутності, як це робилося протягом багатьох років, як це, в принципі, мусить робитися. Ми зможемо зустрітися особисто або у помешканнях коля Белорусской католической миссии и библиотеки музея, або у помешкання Тортування Білоруса Великобританії. Ого-го, коза же, ого-го, шера, не ходи, коза, у чистое поле, чистым поле же, там же дорогі.